У Євангелії ми чуємо слова, які сказав Спаситель, вийшовши на проповідь. «Наблизилось Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Людина створена для життя вічного. Це головна мета людського існування. Земне життя – це початок життя вічного. Господь вічно сущий створив нас схожими на себе, за образом своїм та подобою. Однією з ознак образу Божого є безсмертна людська душа. Різниця тільки у тому, що ми, будучи Його творінням, маємо початок, а Бог – безначальний. Ісус Христос говорить нам про можливість вічного життя через образ Царства Божого, Царства Небесного. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, і все це вам додасться. Таке веління Господа. Наблизилось Царство Боже. Ось про що у першу чергу ми повинні потурбуватися у земному житті. Питання тільки в одному – як увійти у Царство Небесне, тобто увійти у вічне життя. Господь промовляє головне слово – покайтесь, бо без покаяння неможливо увійти до Царства Небесного. Що таке покаяння? Грецькою мовою це слово звучить метаноя, тобто це зміна свідомості, це переосмислення усього свого життя і рішуча його переміна у разі необхідності. Це усвідомлення своїх гріхів, залишення їх, навернення до Бога і життя згідно із євангельськими заповідями. Чому потрібне покаяння? Переважна більшість людей поневолена пристрастями, гріхами. Рідко у кого переважають чесноти. Християни знають, що у вічному житті, після розлучення душі з тілом, пристрасті та невиправлені гріхи починають завдавати страждань людині у всій повноті. У цьому стані відсутні стримуючі фактори, оскільки душа залишила тіло, яке допомагало задовольнити усі гріховні бажання. Як тіло, так і душа є складовими єдиної людської природи. Важливо розуміти, що у земному житті будь-який гріх впливає на стан людини. Тіло самого по собі, без душі, не існує. Коли тіло залишається без душі, воно припиняє своє існування, воно розпадається у прах. Природний стан тіла – це пронизаність його душею. Саме тому всі процеси, що відбуваються у тілі, впливають на душу. І душевні процеси також впливають на тіло. Але ось що важливо. Виявляється, після розлучення душі з тілом, тіло розкладається, а душа втрачає свободу дій. Вона стає нездатною до скоєння ані добра, ані зла. Тому після смерті людини покаятися у гріхах неможливо. До речі, саме у цьому полягає важливість молитви за спочилих. З чого починається покаяння? Часто буває, що людина не бачить своїх гріхів і не знає, в чому каятися. Тут потрібно усвідомлювати, що таке гріх і звідки він починається. Існує два різних протилежних тлумачення гріха. Одне з них було притаманне дохристиянському світові, старозавітній релігії, що гріх – це порушення того закону, який дає Бог людині. На прикладі, як цар видає закони своїм підлеглим, і порушення цих законів тягне за собою покарання. Тобто порушення зовнішнього по відношенню до мене закону, даного Богом. Це одне розуміння гріха, і називається воно юридичним, коли виконуються усі зовнішні приписи. Святі отці православної віри розповідають інше. Гріх – не порушення зовнішньої по відношенню до людини волі Божої, а порушення мого власного людського єства, моєї власної людської природи, яка є Богом створеною, порушення саме її. Тобто гріхом я завдаю рану собі. Не просто порушую зовнішні закони. Наприклад, комусь позаздрив, когось засудив, обманув. Що насправді відбулося? Цим вчинком, образно кажучи, вдарив сам себе. Виявляється, кожен гріх будь-який, не що інше, як рана, що наносить людина сама собі,
своїй душі, своєму тілу, своєму духові. Але чому ми говоримо, що це є гріхом проти Бога? Закони існування нашої людської природи – це закони, які дані Творцем. Це духовні закони. Яка головна суть гріха? Не в тому, що ми порушуємо зовнішні закони. Тут необхідне не юридичне розуміння Бога, а моральне. Гріхом ми самі себе мучимо, катуємо, завдаємо собі страждання. Ось у чому ми порушуємо волю Божу. Порушуємо духовні закони, дані Творцем. Ось чому небезпечний гріх. Яким чином побачити свої пристрасті? Не просто побачити, а збагнути, що цей душевний бруд ганьбить мою душу, розпинає, приносить їй страждання. Часто ми не розуміємо і не усвідомлюємо своїх гріхів. Святі отці говорять, що душа людська глибока, як море, в ній у душі існує все – і хороше, і погане, і світло, і темрява, і красиві рибки, і страшні чудовиська. Причому, як правило, все хороше знаходиться на поверхні, і тому буває добре видно. А ось погане ховається на глибині, так що і виявити це буває непросто. Подібно до цього і в душі людини. Часто буває, що гріхи ховаються десь в її глибині, залишаючись непомітними, тільки часом приходять у рух і спливають на поверхню, здійснюючи свою злу, руйнівну дію. Наявність у душі гріха перевіряється спокусою, неприємним випадком, образою від кого-небудь, через конфлікт чи інше випробування. Коли відбувається з нами щось подібне, то зразу випливають на поверхню і починають діяти наші пристрасті – гординя, роздратування, неприязнь, злість, заздрість, хтивість, жадібність, лукавство, лицемірство та інші глибинні чудовиська нашої душі, які в звичайний час ми абсолютно не бачимо і не помічаємо. Із спокус ми можемо отримати для себе величезну користь, тому що вони роблять явними наші пристрасті і гріхі. І таким чином ми пізнаємо недуги своєї душі, пізнаємо самих себе. Пізнання ж самих себе, своїх немочей – це найважливіше з усіх знань. Адже не пізнавши самого себе, людина не може навіть і почати боротьбу із злом, що живе в його душі. А не почавши цієї боротьби, як можна перемогти? Як позбутися гріха? Ігумен Нікон Воробйов радить своїм духовним чадам. Щоб перемогти гріх в собі, треба увесь час бути уважними до себе, слідкувати за своїми думками, бажаннями, мотивацією вчинків, боротися з будь-якими гріховними помислами, словами, відчуттями і негайно відсікати їх від себе. Як відсікати? Одразу звертатися до Спасителя, Господи, Ісусе Христе, помилуй мене. Якщо так почнеш боротися із своїми поганими думками – і говорити після кожного гріха «Господи, помилуй мене і прости», то побачиш, як Господь видимо і невидимо допоможе тобі. Наше спасіння полягає не в подвигах, а в глибокому, щирому, сердечному усвідомленні своєї гріховності, зіпсованості та безсиллі самому виправитися без Божої допомоги, без призивання імені Господа Ісуса Христа. Із цього народжується смирення. Найстрашніша пристрасть, яка породжує всю сукупність пристрастей – це гордість. Протилежне гордості – смирення. Але неможливо придбати смирення там, де немає покаяння. Щире покаяння приводить людину до смирення. Де немає смирення – неможлива присутність Бога. Православні подвижники благочестя стверджують, що саме смирення, народжене щиросердним покаянням, тобто відвертою та тверезою самокритикою, на основі євангельської моралі є фундаментом здорової самооцінки особистості. Преподобний Ісаак Сирін говорив, що смирення – це властивість здорового глузду. Поки смирення залишається в людині, вона не піддається ніякій спокусі, тілом чи розумом, у будь-якій із пристрастей.
Таким чином, лише тоді, коли ми маємо тверезу уяву про самих себе, ми можемо ставити та досягати вірні цілі у житті, творити насправді корисні і необхідні речі, будувати теплі особисті відносини та міцне суспільство у цілому. У нашому житті все визначається одним духовним законом – дух. Духовний стан людини творить відповідні форми, виражається у відповідних справах, вчинках, подіях, стосунках людей. Атмосфера, яку людина створює навколо себе і яка проявляється найрізноманітнішим чином у земному житті, пояснюється внутрішнім духовним станом людини.